Ну, а тепер про Австрію, адже канцлер цієї країни після візиту до України зібрався до Путіна. Зустріч Карла Нехамера та рашистського диктатора має відбутися сьогодні. Нехамер все ще сподівається навести мости і спробувати наблизитися до миру. Виявляється, що візит не спонтанний, його заздалегідь обговорили з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн та канцлером Німеччини Олафом Шольцем.